Вітаємо! Сьогодні з нами на Олімп крокує перспективний біатлоніст Сергій Саменов, котрий вже побував на двох зимових олімпіадах і готовий поділитися своїми враженнями з них та досвідом, котрого набув. Сергій – упевнений в собі чоловік, котрий знає, як себе налаштувати на змагання. Настрой максимальний. Я перед собою ставив задачу в цьому сезоні бути в тридцятці сильніших. В даний момент я 28-й. Надіюсь, навіть упрощити ці позиції. Поэтому... Стрельба на ноль, хороші ходи і все вийде. Сергій Семенов – український біатлоніст. Народився і живе у Чернігові. Почав виступати на біатлонних змаганнях з 1999 року. З 2004-го – член збірної команди. Неодноразовий призер етапів Кубку світу, чемпіон Європи та бронзовий призер чемпіонату світу. За плечима вже має дві олімпіади – у Ванкувері та Сочі. Закінчив Чернігівський державний педагогічний університет імені Тараса Шевченка. Неодружений. Хобі – комп'ютерні ігри та книги. Спортивна кар'єра молодого спортсмена з Чернігова почалася 1999 року. І через ще 10 Сергій потрапляє до складу збірної команди України. Ще юніором на універсіаду в Уфі 2009 року у всіх гонках він опиняється за крок від п'єдесталу. Втім, у індивідуальній першості виборює срібло. Сезон 2010-2011 був продуктивний для спортсмена у командних змаганнях. На етапі Кубка світу в Словенії у змішаній естафеті українська команда у складі Семенова, Седнєва, Підгрушної та Валентини Семеренко завойовує срібло. А на чемпіонаті світу в Ханты-Мансійську також у естафеті бронзову нагороду. У наступному сезоні Сергій виборює срібло в гонці переслідувані. Сезон 2012-2013 приносить йому золото в індивідуальній першості у Банську та бронзову у Сочі. А щодо етапів Кубку світу нинішнього сезону, спортсмен зізнається, результати досить неоднозначні. Бували дуже хороші старти, і при цьому бували старты очень нехорошие, скажем так, поэтому какую-то конкретную оценку сказать не могу, но по сравнению с прошлым сезоном я отмечу свой прогресс в точности стрельбы и в принципе ход у меня в этом году намного лучше, чем в прошлом. В Остерзунді у змішаній естафеті наша команда посіла третє місце. На цьому п'єдестал пошани для Сергія став табу. Особливо згадує гонку в Оберхофі. Я прекрасно пам'ятаю, як я стріляв. В спринті у мене там був один промах лежа, один стоя. Но ці промахи, скажімо, моя лична недоработка, не доработав, скажімо, до кінця цей вистріл на 100%. Скажем, там у меня была возможность попасть на пьедестал при точной стрельбе, потому что довольно неплохо себя чувствовал. На пурсуите я немножко там попытался более быстрее стрелять, скажем, рисковал, из-за этого большое количество штрафов и очень сильно я опустился. Втім, після цього біатлоніст відібрався на мас-старт і одразу після гонки зрозумів, що почуває себе дуже погано, ймовірно, отруєння. Однак до Сочі поїхав. Це вже була друга олімпіада в житті спортсмена, тож до неї, як він сказав, треба було серйозно готуватися. В Ванкувер я їхав, скажем, откровенно говоря, учасникам я ни на что не рассчитывал, поэтому там был совсем другой настрой, совсем другие результаты и ожидания. То есть это как земля и небо, скажем так. И к этой олимпиаде я конкретно готовился не один год и ожидал немножко большего, чем получилось. Ну, что есть уже, то есть. А прошлая олимпиада это был только набор опыта, скажем, это был первый год мой во взрослой карьере и, скажем, более расслабленно к ней относился. Зібравши всю волю в кулак, Семенов їде по нагороди. Однак зізнається, що Олімпійськими іграми залишився незадоволеним, оскільки починаючи з першої гонки спринту, щось пішло не так. Я пройшов його з одним штрафом, лежа. І, скажем, не могу даже сказать, что пробежал, скорее прошел. Результат хода был очень плохой. Но это, скорее всего, не попали по дням, по акклиматизации. И поэтому, скажем, результат очень плохой. С такой стрельбой я, ну, обычно в
30-ку точно попадаю при хорошем ходе, даже в 20-ку, а тут не сумел даже пробиться в топ-40. У результаті Сергій на 41-й позиції. Отже, стартувати у мас-старті він не зміг. Натомість мав кілька днів, за які потроху набирав форми. Потом с каждым днем, в принципе, более-менее форма улучшалась, и к индивидуальной гонке я был хорошо готов, скажем так. Я ее функционально я ее прошел так, как хотел, ровно, уверенно, но, к сожалению, на самом первом выстреле запоролся и дальше уже боролся только за десятку сильнейших. Індивідуальній гонці Сергій став 9-м. І вже під кінець змагань у естафетах Семенов, як то кажуть, дотиснув, і наша команда увійшла до 10-ки в обох заїздах. Хоча спортсмен вважає, що від нього вже мало що залежало. Я стартував 4-й етап у обох естафети, і, в принципі, там вже від моєго виступлення багато не рішалося, і тому я проводив не особо хороші гонки, але і не можу сказати, що я недоволен, в принципі. Нормальний старт. Сергій Семенов залишився не розчарованим після Сочі. Навпаки, він детально проаналізував свої виступи і тепер знає, над чим треба сумлінно працювати. Лично я дуже сильно відстаю по скорострільності від лідерів, скажімо. Ну, я не худший в цьому плані, але є над чим працювати. Щодо самого Сочі, каже, все зробили із царським розмахом, по-заможному. Дуже багато волонтерів, видно, що вони стараются сделать все веселее, допустим, если сравнивать с Ванкувером, да, то есть там не было никаких таких конкурсов, каких-то, не знаю, скажем, как анимация, тут постоянно была какая-то анимация, какие-то артисты приезжали, выступали, честно говоря, я не хочу, чтобы спортсмены были этим сильно заинтересованы, да, потому что каждый думает о своих гонках, о выступлениях, но это было, я на той Олимпиаде такого не видел. Немножко пожалел, что не увидел салют вживую, потому что мы находились под куполом стадиона, а он был снаружи. Но на экране он был очень красивый. Я думаю, что лучше бы я остался снаружи и посмотрел бы его. Проте більше за все Сергія вразило те, що він боровся за нагороди зі своїм кумиром юності, найтитулованішим біатлоністом світу Уле Ейнером Бюрдаленом. Когда я ще тільки займався, почав займатися, допустим, да, я, он тогда уже был королем биатлона, и я считаю, что он остался им, и на этой Олимпиаде он неоднократно подтвердил это звание, он 100% лучший биатлонист в истории. Даже не надеялся, что когда-то с ним вообще соревноваться буду и смогу ему даже какую-то конкуренцию составлять. А сейчас даже бывает, что я его и обыгрываю, поэтому тут сказать даже не знаю, что. Все равно он, ну, то есть был для меня кумиром и сейчас остается идеалом спортсмена для многих. И ему есть чему научить, и я надеюсь, он будет продолжать свою спортивную карьеру в роли тренера и еще сможет многих научить тому, что он умеет. Приїхавши додому, спортсмен зізнався, що нічим практично не займався. Перший день проспав, оскільки останні дні Олімпіади були надважкими. Пакували валізи одразу після гонки, поки туди-сюди ще й нічний переліт. Втомилися нереально, тож невеличкий відпочинок і вже треба знову в дорогу, оскільки етапи Кубку світу ще не закінчились. Радий цим трьом дням, тому що перед цим ми 4 місяці вдома не були, тому це навіть 3 дня – це время, чтобы отдохнуть, скажем, даже отвлечься от тренировок, от соревнований. Это, я думаю, хорошо, позитивно повлияет на результат. Ось таким біатлоністом в нас славиться Чернігівщина. Ми бажаємо Сергію вдалих стартів і на цьому завершуємо випуск. Однак на прощання ще кілька слів від нашого героя – біатлоніста Сергія Семенова. Продовжуйте болеть. Любите биатлон, любите спорт, занимайтесь спортом и любите себя, и это вам поможет быть здоровыми, красивыми и уверенными в себе людьми. Относительно биатлона, конечно, продолжайте за нас болеть, я уверен, наши результаты будут расти, и мы будем вас радовать.